Привіт! Моє ім'я Таня Лі. І я з радістю поділюся з вами найсвіжішими кліпами, що з'явилися в ефірі телеканалу М2. Гурт «Авіатор» підготував нам свіженький кліп на ліричну композицію «Останній лист». Ця пісня була написана коханою дівчиною одного з солістів гурту, тож вийшло дуже романтично. Відеороботи знімали одним кадром, без склейок, а це досить важко з технічного боку. Самі хлопці сміливо називають свою роботу психологічним екшеном. Морозний світанок на березі річки, а навколо ліс. Заради такої ідеї, скажу вам по секрету, багато творчих друзів колективу погодились працювати абсолютно безкоштовно. Час і нам побачити останній лист від гурту «Авіатор». Thank you.